Намисто, що стілює, попри ДЦП та невтішні прогнози лікарів, 19-річна Юліана з Києва навчилася ходити, говорити і навіть готувати самостійно. І все завдяки старанням рідних та улюбленому хобі – виготовленню намиста. Як зі шматка глини особлива дівчинка робить справжні витвори мистецтва, бачив наш кореспондент Даніл Снізер. Намистинка до намистинки – майже ідеальна форма кульок та незвичайна гра кольорів. Аби виготовити таку прикрасу, Юліані необхідно провести у своїй імпровізованій майстерні близько доби. Оце моя робота. Це її самолюбива робота. Оксана, мама Юліани, поруч із донькою майже безперервно. Вона для неї і за подругу, і за педагога. На фахівців, які б могли допомогти дівчинці адаптуватися в соціумі, у родини просто немає грошей. Вона не може читати, писати. Вона погано вимовляє слова. Але вона все розуміє. Вона йде на контакт. Вона нормальна взагалі дівчинка. Кілька років кропіткої практики і вже сама Юліана дає благодійні майстер-класи з рукоділля – виготовлення намист. У її колекції десятки різнобарвних прикрас, полімерної глини, чеського скла та різноманітної біжутерії. Коли я побачила, що вона їх вже робить, вона ніби як заспокоїлася, то знайшла себе. Правда, вона туди вкладала свою душу, вони ніби як сяють, як вона. І в нас з'явилися покупці, а можна придбати. Оце так, якось, знаєте, сама все, я навіть не планувала, це для мене не було таке, щоб продавати і мати кошти. Серед покупців відомі політики, чиновники та зірки. Втім, каже Оксана, про масовий продаж поки що не йдеться. Не вистачає ресурсів. Хотіли відкрити спеціалізовану крамницю, де б свої вироби, крім Юліани, продавала й інша талановита молодь з особливими потребами. Родина звернулася до місцевих чиновників, але там дівчині, яка подолала ДЦП, двері ніхто не відчинив. Ми могли б продавати, ну, і робу, ми були б і разом, і могли б продавати, і могли б вчити Юлю за ці кошти. Я не лише хочу для Юлі, я хочу, щоб усі діти, які мають якийсь талант, от хтось вишиває, хтось робить якісь лялечки шиє вдома, хтось може там плете щось і мали теж можливість десь продати. Зараз до продажу готові кілька десятків намист. Їхні фотографії можна знайти на сторінці мами у Фейсбуці. Виконує Юліана й індивідуальні замовлення. Родина вірить, українське намисто зможе допомогти дівчині одужати. Даніл Снісер, Богдан Савруський, новини телеканал «Інтер».